Коли за зброю пензель і небайдуже серце, результатом стає вагомий благодійний проект. Ним українські художники намагаються допомогти пораненим військовим. Задля цього взяли участь у всеукраїнському різдвяному пленері. Його провели на Прикарпатті, в Гошівському монастирі. Ті, хто не зміг завітати на Ясну Гору, також передали свої роботи на попленерову виставку. Після її завершення півсотні полотен візьмуть участь у доброчинному аукціоні. Ведемо підготовчі роботи з аукціонними домами в Києві, з галеристами, з колекціонерами. Готуємо каталог і, зрештою, визначаємо дату проведення власне самого аукціону. Він буде на початку лютого, я думаю, в музеї-заповідники Софія Київська. Важко оцінити кошти, які будуть зібрані, тому що ті люди або ті колекціонери, які придбають ці роботи, розуміють, куди ці кошти будуть скеровані, і межі тут визначити, я думаю, нереально. Автори малярських полотен – знані митці з Прикарпаття, Львівщини, Тернопільщини та Києва. Результатом їхньої десятиденної праці на Ясній Горі стали не лише пейзажі, що реалістично відтворюють атмосферу безсніжного грудня 2015-го. На виставці представлені також інші жанри та стилі. Зараз творчі люди приїжджають, кожен працює в тому, в чому йому любиться. Хтось робить натуру людську, хтось портрет, хтось натюрморт, хтось абстрактну річ. Хтось ходить і шукає собі якісь види там для етюду, пейзажу. У мене багато є зроблено гошівських монастирських мотивів, але виставку багато не війшло у цих архітектурних мотивів чомусь. Так відібрали. На Ясній Горі вже приймали на реабілітацію поранених на сході бійців. Художниками, котрі взялися допомогти військовим, упродовж пленеру опікувався ігумен Гошівського монастиря. Отець Дам'ян у юності сам займався живописом і досі залишається прихильником найрізноманітніших видів мистецтв. Люди для себе відкрили щось, якусь нову форму такого пленеру, як благодійного, а одночасно духовного. Вони перебували в монастирі, вони там внутрішньо щось переживали. Багато в них чого змінилося, і погляди, і відчуття. Я думаю, що ті їхні картини є тим свідченням. Бачу, як вони писали, а тепер я приїхав і побачив ці роботи, то воно для мене по-новому вони відкрилися. До старту аукціону не продаватимуть жодного полотна, хоча чимало відвідувачів експозиції уже визначилися з роботами художників, які прагнуть придбати. Губернатор Івано-Франківщини обере картину після родинної наради. На відкриття виставки він завітав із дружиною та дочкою. За виручені від продажу творів мистецтва гроші, організатори пленеру та обласна влада вирішили придбати медичне обладнання для реабілітації військових. У нас є поліклініка в місті Коломи, яку ми зараз готуємо і вже фактично вона функціонує для воїнів, які проходять реабілітацію, лікування. І є ідея, є певний перелік медичного обладнання, і ми плануємо в залежності від суми, зараз працюємо над тим, щоб придбати обладнання і забезпечити цю лікарню медичним, сучасним обладнанням. Що ж до пленеру живописців на Ясній Горі, він стане традиційним, адже цього бажають і самі художники, і ті, хто допомагає в проведенні подібних заходів. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.